50 мільйонів гривень на ремонт мереж водогонів цьогоріг виділив уряд для Запорізької області. Нині триває освоєння коштів та перевірка готовності тепломереж до опалювального сезону. Окрема увага об'єктам соціальної сфери, дитячим садкам, школам та лікарням. Подробиці у наступному сюжеті. Два дні поспіль у Запорізькій області перебуває з робочим візитом міністр регіонального розвитку України Геннадій Темник. Під посиленою увагою підготовка до опалювального сезону. Нам в этом году выделили 50 миллионов на ремонт сетей водоводов. Александр Чицаныч осваивает и другие регионы, кому мы выделили. Облдержадміністрації зазначають, кошти спрямували на ремонт найбільш аварійних об'єктів та додають, працювати потрібно над енергозбереженням. Газ був, є і буде самим ефективним енергоносителем. Рано чи пізно договоримося, дійдемо до того, що до розумної ціни. Тому зворачувати газ ні в якому випадку не можна. А от економія газу – це питання, а економія газу – це теплозбереження. У свою чергу Геннадій Темник додає, нині в уряді працюють над розрахунками щодо ефективності енергосистеми країни. Застаріле обладнання, що залишилося у спадок, потребує термінової заміни. На отопление 1 метра квадратного в месяц мы тратим 3,5, ну, до 4 метров кубических газа. В то же время Европа для этого тратит 1,8-2 метра кубических. Поэтому показатель по воде. Для приготовления 1 куба питьевой воды мы используем примерно там, в среднем по Украине 0,75 кВт, то Европа тратит на это 0,4-0,45 кВт. Між тим, в уряді наголошують, тарифи на житлово-комунальні послуги не мають підвищуватися. Президент і правительство відстоюють позицію про те, що тарифи повинні бути стабільними, і для цього проводиться определена робота по непідняттю їх. І друге, що правительство максимально стимулює можливість привлечь гроші для проведення модернізації і уменьшення розходної частини. Геннадій Темник каже, аби замінити застарілу енергосистему та мережі житлово-комунального господарства, потрібні чималі кошти. Відтак, без залучення кредитування не обійтися. Нині в уряді розробляють відповідну програму, котру впроваджуватимуть у пілотних регіонах.